М'які мавпочки – на щастя в новому році. Кожен знайомий Світлани Гуменюк у заміжжі Свірч хоче отримати від майстрині саме такий презент – картину або м'яку іграшку за знаком зодіаку, китайським календарем чи популярним аніме. Цієї зими найбільший попит в українців мають, зрозуміло, мавпочки. Ну, мавпи – це цього року я десь зробила, навірно, 40 з лишнім, то точно, на сувенір. М'яких мавпочок, персонажів новомодних мультфільмів та просто ляльок жінка виготовляє зі шкарпеток, чим інколи шокує продавчинь на базарі, бо купує найяскравіші та наче для цілого Китаю. Це з носків. І коли я купую на базарі носки, мені всі кажуть, вам для кого? Жіночі, чоловічі. Ну, трохи стидно сказати, що на іграшку. Першим і головним рецензентом ляльок Світлани залишається син-четвертокласник, який також уже береться малювати і майструвати. Хоча, як і його мама, майбутню свою професію з таким хобі не пов'язує. Хочу піти на електрика, а потім здати ще право на трактор. Окрім м'яких іграшок, жінка має інші творчі роботи. Вона пише картини олійними фарбами. Жанри і техніки в неї дуже різнопланові, хоча художниця навряд чи сама це усвідомлює. Вона діє інтуїтивно і виходить у неї непогано. Світлана сама в східні пророцтва не надто вірить, але поняття долі з недавніх пір не ігнорує. Бо в юності вивчилася на медичну сестру, а тепер розуміє – її доля – творчість. Запізніле усвідомлення власних здібностей виявилося надто пізно, аби відвідувати художню школу, каже художниця і майстриня. А теоретичні знання їй би не завадили. Та допомагає всюди сущий інтернет. Я мала професію, і це було більше як хобі, як не спеціальність. Зате тепер усі творчі роботи жінці допомагають у житті. Картини, іграшки вона роздарює, а натомість отримує задоволення від подарованої комусь радості. Я релаксую, коли шию, малюю, це для мене, скажімо так, це мої хвилини, в які я отримую задоволення. І дуже люблю дарувати от комусь, і діткам, і своїм близьким, і родичам. Мені подобається, коли я дарую, і діти в восторгі. Але й дорослі її творчістю захоплюються, а рідні в цих починаннях маму тільки підтримують. Світлана Поробок, Іван Мовчан та вся редакція новин із села Грузевиця Хмельницького району з побажаннями вдалого нового року за китайським календарем.